Правозахисники міжнародних організацій не на жарт занепокоєні ситуацією зі свободою слова в Україні. На думку експертів, фізична агресія, яку застосовують до представників ЗМІ і бездіяльність поліції, напряму загрожує правам людини, зокрема на отримання інформації. Статистика розслідування случаїв нападіння на журналістів далеко не удовлетворительна. Навіть в случаї громких кейсів, як вбивство Павла Шеремета, преступлення до сих пор не розкрите. До сих пор нет інформації про заказчиків нападіння на Вадима Комарова із Черкас или Ігоря Стаха із Чернігова. Бездействие правоохранительных органов лишь способствует формированию атмосферы безнаказанности за нападение на журналистов в Украине. Загалом з початку року на українських журналістів напали вже 60 разів. 60% постраждалих – чоловіки, 40% – жінки. Цей факт теж обурює правозахисників. За останні 10 місяців напади саме на представниць ЗМІ зросли на 50%. Тільки у жовтні постраждали четверо медійників. В Богдана Карабиньоша, кореспондента каналу «Наш Макс і ТБ», під час мітингу на Майдані Незалежності жбурнули пляшку з водою. Наталку Поліщук, журналістку телерадіокомпанії «Аверс», разом зі знімальною групою заблокували і не відпускали з місця зйомок на птахофабриці. У Дмитра Кучера, «Правовий контроль Україна», видерли з рук мобільний телефон під час зйомки судового засідання. А на Віктора Голобородька, редактора «Тексти Олександрія», напав та намагався вибити з рук камеру депутат облради на Кіровоградщині. Окрім оголошення нерадісної статистики, є й деякі позитивні зрушення щодо ефективності розслідування справ, які стосуються нападів на представників медіа. Міністр внутрішніх справ України визначив відповідальних осіб високого рівня в Міністерстві внутрішніх справ, відповідальних за реагування на злочини про перешкоджання журналістській діяльності і звітування про хід розслідувань. Міністерство внутрішніх справ зобов'язалося, відповідно до спеціального доручення міністра Арсена Авакова, щоквартально публічно звітувати про хід розслідувань нападів на журналістів, про кількість проваджень, про рух і про реагування. Окрім того, у Верховній Раді провели парламентські слухання щодо захисту українських медійників. На них були присутні як нардепи, так і журналісти, а ще представники поліції та МВС. Саме від останніх лунали гучні заяви та обіцянки. Ми готові звітувати щомісячно або щоквартально, як буде встановлено на Раді з питань свободи слова та захисту журналістів, які сьогодні на Раді, яка була створена президентом України. З завтрашнього дня зранку на сайті Міністерства внутрішніх справ з'явиться спеціальний розділ «Злочини проти журналістів та хід їх розслідування», на якому буде об'єктивно висвітлюватися інформація по статистиці і по тому, на якій стадії розгляду знаходяться ці справи. Обіцяний розділ на сайті МВС дійсно з'явився, але поки без жодного конкретного кейсу про розслідування, лише зі статтями з тими ж обіцянками. На показусі все може і завершитись, висловлюють побоювання і деякі фахівці. От як свій допис у Фейсбуці підсумував експерт групи з реформування органів правопорядку Євген Крапивін. Дуже схожа лексика була в 2015 році. На жаль, зміни до Кримінального кодексу не дали свого результату. Бо, як відомо, криміналізація діяння чи посилення відповідальності за нього – це лише половина справи. Інша – право застосування. І тут не все нормально. Разом з тим, у Нацспілці журналістів сподіваються, що завдяки такій увазі правоохоронців злочини проти журналістів будуть розслідуватися швидше та ефективніше.